Всім привіт! З вами Ірина Пятун і я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні я покажу, як я створюю кастомізований і персоналізований дизайн для весільного подарунку. Як працює кастомізація, ви зможете побачити в кінці відео. Ідея полягає в тому, що ви можете підписати імена наречених, дату весілля, а також на ці жестяні банки знизу ви можете приклеїти подарункові гроші. Я вже заздалегідь відмалювала в ілюстраторі всі потрібні міні-контури. Мені дуже зручно і подобається налаштовувати товщину і сам стиль контуру. І буду переносити їх в Photoshop. Окремо мені буде потрібні контури для тіла, чоловіка і дівчини, також для костюма, для весільної сукні, для машини і для жестяних банок. Тепер для кожного з елементів я буду створювати окремий шар з заливкою основного кольору. Для весільної сукні я скачала собі такий мережевний векторний файл, і зараз з нього створюю декоративну частину сукні. Це я також зробила в ілюстраторі, потім експортую його як PNG і переношу в Photoshop. І ось я розташовую його так, як мені подобається, і починаю потихеньку вписувати його в загальний дизайн сукні. Для того, щоб створити візуальний ефект того, що це дійсно мережево, я витираю частину контуру від сукні. Приступаю до промальовки тіла, і оскільки основний вже колір я задала, то я починаю з тіньових частин і поступово створюю об'єм тіла. При цьому в голові завжди тримається анатомічна побудова тіла, і незважаючи на те, що це стилізована картинка, я все одно в легкому форматі переношу це на малюнок. В цій стилістиці це додасть більшої привабливості малюнку. Голову я також промальовую, того що в кастомізації будуть використовуватися і для дівчини дуже короткі зачіски, тобто все має виглядати дуже красиво, охайненько. Тут я додаю напівтони, тіні, рефлекси, тобто більш такі світлові частинки. До речі, в такій стилізації дуже часто клієнтам подобається, коли навіть в тіньових частинах є рефлекси, тобто це такі більш світлі частинки, лінії. Тому я часто користуюся цим ефектом і можу додати їх навіть в тих місцях, де в реальному житті ми могли би не побачити ці рефлекси. Тим часом я вже трішки підкоректувала форму тіла в ілюстраторі і повернулася в Photoshop. Продовжую працювати над удосконаленням тіла. Тут ви побачите прискорений варіант створення цієї ілюстрації лише за 25 хвилин орієнтовно, але в реальному житті це забирає набагато більше часу. Промальовую вушка, ручки, додаю напівтони. В голові собі тримаю, що за задумкою цього дизайну ліву руку буде перекривати рука чоловіка, котра обіймає дівчину. І тому ліктьову частину можна одразу буде затіняти. Додаю тіні на кожен пальчик, також світлові частинки, і найсвітлішим кольором також я буду додавати суглоби, які поєднують долоню з пальцями. Трішечки коректую форму руки. Ця рука має певний такий ракурс, і я бачу, що він мені не зовсім подобається, і тому я повернуся в ілюстратор і ще раз підкоректую саму побудову пальчиків. Після внесення коригування знову повертаюся в Photoshop і допрацьовую цю руку. Оскільки наразі в ілюстрації промальований лише один елемент, тобто тіло дівчини, буває так, що коли вже промалюєш інші деталі, ти бачиш якісь певні елементи, які б ти хотів ще допрацювати. І буває часто, що в процесі роботи ти повертаєшся з одного елемента до іншого і допрацьовуєш поступово. За задумом цього дизайну дівчина тримає келих з якимсь напоєм. Напої також будуть кастомізовані, бокали будуть різної форми. І я заздалегідь вже продумала таку форму руки, яка буде гарно поєднуватися з різними видами бокалів.
Тим часом я переходжу до промальовки чоловічого персонажу, оскільки форма голови у нас дуже схожа з жіночим персонажем, то я продублювала все, що до цього я намалювала для дівчини, і вже трошечки там де-не-де підтерла і домалювала, щоб форма голови відповідала чоловічій формі. Трохи ширшу шию зробила і підкоректувала біля форми вушок. Переходжу також до промальовки чоловічої руки, котра приобіймає дівчину. Швиденько додаю напівтони, тіні та світлові частинки і переходжу до промалювання чоловічого піджака. Для цього, як ви помітили, я вимкнула деякі шари, бо так мені буде зручніше сконцентрувати свою увагу і більш детально промалювати піджак чоловічий, тому що в мене жіноча рука буде перекривати частину піджаку. І для того, щоб мені це не заважало бачити повну форму, так, як це буде виглядати, то я вимкнула шар з промальованим тілом дівчини. Саме перший шар я зробила світло-сірим кольором для того, щоб за допомогою напівтонів і тіней створити гарний об'єм цьому піджаку. Також я в кінці буду ще додавати такі світлі бліки і також більш світлові частини. В тіньовій частині я маю декілька тонів тіней. Більш темний і також парочку таких середніх тонів, тобто світліший і ще трішки світліший, ніж максимально темний колір. Це допомагає мені створити дійсно більш реалістичний об'єм. Ці відтінки створюють відчуття напівтону такого. Я промальовую детально кожну складочку, додаю падаючі тіні, також поступово переходжу до рубашечки, від комірців додаю падаючі тіні і вже переходжу до невеличких світлових частин, також якихось рефлексів, відблисків. Дуже полюбляють мої клієнти, коли в тіньових частинках я відтіняю ось так світлими рефлексами деталі рукавів або там навіть деталі тіла. Дуже подобається ця стилістика, тож я часто її приміняю в своїх роботах. Як бачите, це додає певного шарму роботі, такі дає реалістичні відблиски, наче це можливо якась трішки з блиском тканина, і виглядає, на мою думку, дуже гарно. В процесі роботи мені захотілося трішечки зробити темнішим піджак, тому я додала цієї насиченості і трішки більш синього відтіночку піджаку. Зараз я пером створюю форму, яка в майбутньому буде служити мені маскою для рукава, оскільки ця ілюстрація створюється як кастомізована ілюстрація, і після відмальовки її налаштування будуть відбуватися в TNBlue, то для цього я маю заздалегідь урахувати певні нюанси, такі як, наприклад, оверлей рукава та руки. Оверлей це мається на увазі перекриття. Зазвичай в дизайнах це буває рідко, але оскільки сьогодні ми маємо таку ілюстрацію, де чоловік обіймає дівчину, тобто і його рука перекриває її, то ми маємо зробити додатковий шар для рукава і руки, як я вже зазначала, і певним чином налаштувати їх всередині TNBlue, і тоді ця кастомізація буде проходити так, як нам потрібно. Тим часом я вже перейшла до найцікавішого, до створення весільної сукні, оскільки за перший колір я обрала білий в більш холодному відтінку, то саме перший шар сукні я лишила чисто білим і почала створювати тіні і напівтони ніжно-блакитними і сіро-блакитними відтінками. Також я думаю, що ви помітили, що в спідниці присутні персикові і розуваті такі відтіночки. Цей ефект називається субповерхневе розсіювання або також підсвічування наскрізним світлом. Цей ефект додає більш живого і я би навіть додала грайливого ефекту цьому зображенню. Ну що ж, перша тональність зображенню надана, і я переходжу до додавання світлових частиночок, проходжуся по кожній складочці поступово. Це світло, тобто ці світлові частинки, одночасно будуть створювати об'єм
кожної зі складок, а також відігравати роль блиску цієї тканини, бо за моєю задумкою ця сукня буде виготовлена з атласної, тобто блискучої тканини. Після цього я знову уточнюю свій малюнок вже за допомогою тіньових частин. Також проходжуся по кожній складці, додаю падаючі тіні, власні тіні і напівтіні. Так, в тіней буває багато різновидів. І так поступово, крок за кроком, на ваших очах створюється магія, створюється красивий об'єм, видно хруст складок, ще більше проявляється блиск атласу. Я продовжую роботу над кожною складочкою, додаючи тіньові частинки. В деяких моментах ви можете бачити, як за допомогою нового доданого більш темного кольору створюються рефлекси. І це одразу викликає відчуття об'єму цієї складки, розуміння, в якому напрямку вона рухається, так? Тобто в якому напрямку вона загортається. І якщо ви малюєте, ви також можете собі взяти на замітку ось цей прийом і використовувати його в своїх роботах. До речі, мені стало цікаво, хто дивиться мої відео. І напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви вже малюєте, чи ви тільки на шляху до малювання. Можливо, ви вже займаєтеся професійно цим і просто дивитесь якісь нові техніки або якісь прийомчики для себе. А можливо, ви знаєте і вже використовуєте якісь свої прийоми, такі дуже цікавенькі. То поділіться, будь ласка, цим в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати. Повертаюся до сукні і зазначу, що коли я промальовую складочки, я час від часу використовую інструмент палець для того, щоб пом'якшити перехід одного відтінку до іншого. Тим паче в цій фактурі тканини це буде дуже доречно. Можливо, ви помітили, я вимикаю інколи контур сукні для того, щоб подивитися, як без нього дійсно будуть читатися складки на спідниці. Чи достатньо в них об'єму, чи достатньо вони виражені, коли відсутній контур. Я це роблю просто для перевірки самої себе і для того, щоб дійсно добитися максимально гарного результату і об'єму складок. Віночок з квітів я попередньо створила в ілюстраторі за допомогою вже готових скачаних квітів. Я просто розташувала їх так, як мені би подобалось візуально. І я вже приступила до промалювання машини. Оскільки мій перший шар відноситься до світлих відтінків машини, то я починаю з тіньових частиночок і також додаю десь ще більш світліші частини, щоб зразу задати якийсь певний об'єм. Колір машини також буде кастомізований, тому я одразу собі тримаю в голові, що я маю створити певні частини машини, які не будуть змінювати свій колір, і тому я їх створюю окремим шаром. Це такі частини, як номерний знак, бампер та фара, також ручка багажника. І за додаванням тіней, а також світлових частиночок, я продовжую пропрацьовувати кожен елемент ілюстрації і створювати об'єм кожної з деталей. Додаю бліки і рефлексики, це створює живість самої ілюстрації. Промальовую кожен елементик, щоб нічого не залишилось непоміченим. Бампер я вирішила робити бронзовим відтінком. За основу беру охристий насичений колір, і по вже всім добре відомому алгоритму я створюю спочатку тіньові частинки, додаю світлові частинки, і поступово створюю об'єм. Також, якщо вже ви помітили, то є рефлексики, вони задають цього блиску, і цей блиск задає саме в цій ілюстрації такої романтизації, тому що це весільна ілюстрація, так хочеться романтики, романтичну машину, романтичні квіти, романтичну весільну сукню і так далі. Допрацьовую виступаючі частини машини. За допомогою власних тіней і напівтіней я начебто їх виводжу на передній план. Зверніть увагу, як за допомогою додавання більш насичених тіней з'являється цей ефект рефлексу.
І це додає ще більше об'єму, ще більше реалістичності цій ілюстрації. Машина стає наче справжня. Для уточнення до номерного знаку я додаю світлові частинки. Тепер деталізую фару та поворотник. Додаю падаючу тінь до ручки, трішечки пропрацьовую болотник та дзеркало. Також трішки торкаюся до лобового скла, задаю такий певний об'єм. І тепер я трішечки хочу попрацювати над віночком. Я хочу його більш вписати в цю композицію. Я задаю падаючі тіні від квіточок одна на одну, і також даю падаючу тінь від всього віночку на машину. Оскільки наречений, тобто його піджак, а також сукня нареченої знаходяться за віночком, то я додам також цю падаючу тінь і на ці предмети одягу. Як я вже раніше зазначала, по мірі деталізації і пропрацьовки всієї ілюстрації, періодично хочеться повертатися і більш уточнювати якісь певні предмети одягу, можливо, тіла, щоб композиція дивилася вся більш цільно, пропрацьовано і ефектно. Наразі я повернулася до піджака, і я буду додавати такі штрихи на нього. Це також дуже подобається моїм клієнтам. Саме для такої стилістики, і тому я часто використовую цей прийом. Це ж саме я буду робити і з сукнею, також цей прийом я буду повторювати і на машині, щоб зробити все зображення стилістично цілісним. Ще трішечки уваги приділю сукні і буду переходити до напису на номерному знакові. Для першого варіанту я створила напис на німецькій мові, тому що замовник в мене з Німеччини. Але потім по результату ми вирішили все ж таки змінити напис на англійську мову і написали Just Married, тому що це буде більш така знайома фраза для більшої аудиторії. Приступаю до перемальовки жестяних банок. В мене їх буде декілька, але по факту я промалюю лише дві з них, а інакше потім просто продублюю і підкоректую певні ракурси їхні. Саме про цей прийом з дублюванням я дізналася, коли працювала в ігровій компанії, і там було в гайдлайні дуже детально описано, як це дублювання використовувати, що дійсно цікаво. І, в принципі, для художників не було би очевидним, тому що ми, як завжди, хочемо зробити все індивідуально, цікаво, щоб все відрізнялося, але саме дублювання дуже сильно полегшує процес роботи, а також пришвидшує його. Тим часом я вже додала падаючу тінь від машини і повертаюся в ілюстратор для того, щоб створити красиві квіточки в волосся для нареченої. Повертаюся в Photoshop і починаю створювати фату. Я її створювала з ефектом напівпрозорості. І потім вийшло дуже цікаво, тому що крім постерів, тобто друку на бумазі, ми вирішили також їх друкувати на таких скляно-акрилових підставках, і друк підтримував цю напівпрозорість і виглядало в реальному житті дуже красиво. Помічаю, що в районі сукні дуже губиться ефект цієї напівпрозорості, і мені складно там відтворити це, тому додала просто додатковий сірий шар і зробила його напівпрозорим. Це просто тимчасова міра для того, щоб промалювати фату. Також згодом я зрозумію, що мені б хотілося додати ще додаткових ліній, і я йду в ілюстратор свій любимий, і там вже промальовую всі контури фати, також такі контури складочок, задаю їм певну товщину, також певний вигін цих ліній. І потім знову я експортую це в PNG і також повернуся в Photoshop і продовжу там домальовувати фату. Контур білого кольору, щоб підкреслити цю ніжність. І його я буду трішечки розфарбовувати, я б так сказала, додавати деяких відтінків блакитного. Буквально декілька штрихів і ілюстрація буде завершена. Ще трішечки уточнюю світлові частиночки для того, щоб з'явився передній план і задній план в фаті, і буду додавати декоративний елемент в вигляді квіточок до основи нашої фати. Тепер їх треба вписати в
композицію, тобто зробити так, щоб вони там дуже природньо виглядали. І я також додам від них падаючу тінь. І це буде останнім штрихом в створенні цієї ілюстрації. Її я малювала в квадратному форматі, але реальний постер буде формата А4 або А3 або більше. Тож він має прямокутну витягнуту форму. І я розташовую свою ілюстрацію в цьому прямокутному форматі. Також додала туди імена наречених, які будуть кастомізовані, і дату весілля. Після того, як ілюстрація була затверджена, я повертаюся до свого квадратного формату і починаю там створювати додаткові елементи для тих деталей, які будуть кастомізуватися. Тобто я створюю, наприклад, 3-4 кольори для шкіри, 5 різних кольорів для сукні. Також 5 кольорів для піджака нареченого і 5 кольорів різних для машини. Волосся та напої також будуть кастомізованими, але вони вже у нас існують і ми будемо використовувати ті, що маємо. Для перефарбування елементів я використовую декілька способів. Кожен раз це може бути різні або комбіновані, бо це залежить від того, якого ефекту я хочу добитися в даний момент. Цій ілюстрації прийшлось трішки помудрувати над тим, які кольори для весільної сукні додати до кастомізації, тому що зазвичай наречені обирають якісь світлі сукні, біла або молочна, а тут я маю зробити декілька кольорів, які мають більш-менш один від одного відрізнятися, щоб вони були не дуже схожі один між одним. А потім до кожного кольору сукні також перефарбувати фату, потрібний колір, щоб вже клієнт міг собі обрати. До речі, в самому дизайні вже при онлайн-замовленні можна буде або відключити, або включити фату. Вона за бажанням. Переходжу до створення різних кольорів для машини, і з цим питанням буде вже полегше, ніж з кольором сукні. Тут в основному я буду використовувати таку функцію, як чистий колір, тому що в мене машина була досить світлого кольору, і я можу собі за допомогою налаштування через множення створювати різні кольори, такі, як мені подобаються. Зазвичай задача полягає в тому, щоб створити декілька кольорів, які будуть суттєво відрізнятися один від одного. Але при цьому вони також мають гарно поєднуватися з усім дизайном. І також з тими ж кольорами, які ми зробили для кастомізації, наприклад, піджака, весільної сукні і так далі. При зміні кольору на червоний мені здалося, що трішки втратився об'єм. Тож я за допомогою коригуючого шару яскравість контрастність і з використанням шара маски для нього зробила цей додатковий об'єм. Для кольорів машини я обрала коричневий, світло-сірий, червоний, ніжно-блакитний і темно-сірий. Після створення всіх потрібних елементів для кастомізації я експортую їх як PNG. Оскільки елементів кастомізації дуже багато, а швидкий експорт знижує якість зображення до 72 dpa, то я знаю спосіб, як можна зробити це зі збереженням 300 dpa якості і також швидким способом. На моєму каналі є відео про це. Тож, якщо вам цікаво, я залишу посилання в описі або закріплю десь тут. Тим часом я вже підготувала файл для завантаження в TinBlue і також зробила всі необхідні налаштування всередині Artwork. І тепер весь дизайн класно працює і кастомізується на сайті мого клієнта. Для онлайн-магазину я додала візуалізацію того, як на ці ж сині банки можна прикріпити гроші, а також створила додатковий колаж з фотоінструкцією. Ця ілюстрація з моєї кастомної колекції, де кожна пара може впізнати себе. Якщо тобі сподобалось, підтримай відео лайком, залиш коментар і підпишись, щоб побачити нові історії. До нових зустрічей!